Дороги життя Олекси Ошуркевича пройде кожен, хто відвідає виставку світлин у Волинському краєзнавчому музеї. Вона присвячена 80-річчю від дня народження цього відомого українського фольклориста, етнографа, краєзнавця, заслуженого працівника культури України. Значну частину свого життя Олекса Ошуркевич присвятив роботі у Волинському краєзнавчому музеї. З його ініціативи було створено відділ етнографії та народних промислів Волині. Фотовиставка, присвячена його діяльності, стала б чудовим подарунком Олексі Федоровичу із нагоди 80-річчя з дня його народження. Але до поважного ювілею він не дожив. Єдиною його такою метою в житті – це досліджувати український фольклор, досліджувати етнографію, літературу, краєзнавство, краєзнавство, тобто дослідження культури свого краю. Звичайно, що дуже багато працівників з ним співпрацювали і в різних відділах, тому що він працював і в методичному відділі, допомагав створювати районні музеї. За допомогою фотосвітлин проілюстровано різні етапи життя Олекси Ошуркевича – дитинство, родинне оточення, студентські роки і, звісно, професійна діяльність. Численні фото зображують фольклорно-етнографічні експедиції в різні райони Волині. Виставку доповнюють вітальні листівки Олексі Федоровичу від фольклориста Олександра Вітенка та академіка Євгена Шаблівського. За його фотографіями можна прослідкувати практично всі етапи його життя. Ми вирішили на основі цих фотографій створити ось таку виставку. Також вона включає в себе інші цікаві речі, котрі належали в свій час Олексі Федоровичу. Це, зокрема, різноманітні дипломи, подяки. Багата народознавча спадщина цієї відданої своїй справі людини повинна бути належно оцінена сучасниками.